Словенія ратифікувала угоду про асоціацію України та ЄС. Про це повідомляє посольство України у Республіці Словенія. Голосування відбулося на позачерговій сесії словенського парламенту. 68 із 72 депутатів підтримали ратифікацію угоди про асоціацію. Торік, 16 вересня, Верховна Рада і Європарламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Також для набуття чинності документ мають ратифікувати всі 28 країн Європейського Союзу. Більшість із них уже це зробила. Угоду вже ратифікувала Болгарія, Велика Британія, Данія, Естонія, Ірландія, Латвія, Литва, Мальта, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина, Хорватія і Швеція. У МЗС очікують завершення ратифікації всіма державами Євросоюзу до кінця 2015 року.